Украина перешла в желтую зону коронавирусного карантина. Новые условия не требуют жестких ограничений, но их придется соблюдать. Обеспечение выполнения правил эпидемиологической безопасности стало основной темой заседания исполнительного комитета Одесского городского совета. Заседание исполкома провел первый заместитель городского головы Михаил Кучук. Причину отсутствия мэра чиновникам, депутатам и журналистам не объяснили. В Одессе переважно большинство школ и садков работают в желтой зоне, потому что их работники сделали щеплення от ковида. И сегодня все школьцы, дочки работают. Те заклады, где несколько щеплений не достигает 80%, обеспечили ПЛР-тестирование работников. Оно будет действием до понедельника, поэтому мы рассчитываем на активную вакцинацию співробітників цих шкіл на вихідних. У неділю департамент освіти оприлюднить детальну інформацію про кожний заклад дитячих садочок та шкіл. На пресс-конференции после заседания директор департамента образования и науки городского совета дополнила информацию, данную вице-мэром. Заклады освіти забороняють відвідування там, де немає 80% вакцинованих або осіб, які перехворіли менш ніж 180 діб тому, або осіб, які мають негативний ПЛР-тест. Крім того, всі ці обмеження за новими змінами не стосуються дитячих садочків і не стосуються перших-четвертих класів. Тобто, за будь-яких умов з вакцинацією всередині дитячого садочка він буде працювати очно. І так само школи, перші-четверті класи, тобто початкова школа, працюватиме в жовтій зоні, навіть якщо там не вистачає необхідного відсотка вакцинованих працівників. Яка ситуація в Одесі? На сьогодні недостатньо, не вистачає до 80% у 10 закладах загальної середньої освіти. Тобто 10 шкіл сьогодні і завтра працюють завдяки тому, що їх працівники склали ПЛР-тести, отримали негативні результати ПЛР-тестів. Діють вони, як ви знаєте, 72 години. Тому вже до понеділка ці заклади не зможуть працювати очно в 5-11 класах. Через полтора года после начала карантина городской департамент здравоохранения собрался организовать ковидную справочную службу. С понеділка мы организовываем единый ковидный колл-центр круглосуточный по номеру 1550. Все питання по вакцинации, по ковиду, кількість ліжок, які свободных є в стаціонарах, кожний з одеситів зможе зв'язатися круглосуточно, зв'язатися по номеру 1550 і почути інформацію, яка турбує. Исполком утвердил перечень проектов решений очередной сессии городского совета. В основном они связаны с документальным оформлением мелких жилых и административных помещений и не затрагивают коллективные интересы жителей города.